Вітаю всіх, хто залишається з четвертим каналом і хто долучився до нашого ефіру. Це програма «Опорі», я Ксенія Смірнова. Зараз будемо продовжувати стежити за інформаційним простором, інформаційним наповненням сьогоднішнього дня. І пропоную почати з наступної інформації. Обмін утримуваних осіб між Україною та представниками ОРДЛО проведуть 29 грудня. А про це повідомляє російський комерсант із посиланням на джерела, близькі до перемовного процесу. За даними видання, станом на сьогодні дата обміну не є дискусійним питанням, продовжують узгоджувати деякі інші деталі. Скількох бранців обміняють, наразі також невідомо. Відмовляють у медичній допомозі у Шабана-Умерова, одного з фігурантів так званої справи Хізбут-Тахрір, погіршився стан здоров'я. За словами його адвоката, політв'язень має проблеми із спиною та серцем. На початку місяця він пережив серцевий напад. І зазначу, Умерова тримають у СІЗО окупованого Сімферополя. У листопаді арешт продовжили ще на 3 місяці. Конституційний суд України забракував законопроект про позбавлення депутатського мандата за прогули та кнопкодавство. Про це повідомив представник президента в Конституційному суді Федір Веніславський. За його словами, суд встановив законопроект Зеленського, порушує 157 статтю Конституції. І нагадаю, раніше негативний висновок також дістав документ про право президента змінювати керівництво НАБУ та ДБР. Розслідують можливі порушення під час тендеру. Детективи НАБУ проводять обшуки в Міністерстві інформаційної політики. Про це у Фейсбуці повідомив держсекретар Міністерства культури Артем Біденко. За його даними, слідчі дії стосуються витрат на просування бренду у Ukraine Now на телеканалі CNN. Тендера на 15 мільйонів гривень провели 2018 року. Делегації Росії і України почали перемови щодо транзиту газу у Відні. Про це українським ЗМІ повідомив виконавчий директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко. Очікується, що погодять 5-річну угоду на транзит російського газу в українську газотранспортну систему, яку обговорювали раніше. Нагадаю, Вітренко повідомив, що завершити погодження договорів планує 27 грудня, але за необхідності продовжать роботу і вихідними. В свою чергу очільник російського Міненерго Олександр Новак у коментарі російським ЗМІ заявив, що угоду мають підписати у вихідні. Тим часом стало відомо, куди підуть 3 мільярди доларів боргу, які «Газпром» погодився сплатити «Нафтогазові». За словами голови енергетичного комітету Ради Андрія Геруса, гроші використають на кілька цілей. Зокрема, сплату кредитів «Нафтогазу», а також можуть інвестувати у збільшення видобутку і поповнення державного бюджету. У Кремлі ж радіють, що у перемовах із «Нафтогазом» все минулося так легко. За словами віце-прем'єра Росії Дмитра Козака, виплата 3 мільярдів Україні – це крапля в морі проти ризиків, які могла отримати Москва, якби Україна не відмовилася від нових позовів. Отже, події дня, що на часі, будемо обговорювати з гостем студії. Це Ігор Шаленко, голова Центру аналізу та стратегії. Доброго вам дня. Доброго. З приводу сьогоднішніх перемов, наскільки дійсно тут підтверджується, що узгоджуються лише якісь технічні питання, і ті умови, які нам озвучили, вони залишаться без змін. Тобто це позитив чи негатив для України, в чому саме? Дивіться, «Нафтогаз» приготував свій проект контракту, відповідно, «Газпром» приготував свій. Наскільки вони співмірні, це тут питання. Тут все-таки конфіденційна інформація. Виходячи з того протоколу, який підписаний був у Мінську, то хочу сказати, що насправді у мене там є певні питання. Бо очевидно, що цей контракт не відповідатиме певній якійсь частині, власне, тим європейським стандартам, до яких, власне, там Україна йшла. Чому я так говорю? Тому що, власне, в протоколі зафіксовано, що буде змінюватись типовий договір НКРЕКП після підписання от зараз, власне, газового контракту на транзит. НКРЕКП буде змушена змінити типовий договір для того, щоб привести норми типового договору до норм цього транзитного. І таким чином виходить, що і дійсно є якісь певні політичні домовленості, і в якійсь частині дійсно ми відійдемо, власне, від стандартів Європейського Союзу в енергетичній сфері. Але в якій саме, поки що це абсолютно конфіденційна інформація. Хоча я думаю, що той самий російський комерсант доволі швидко зіллє, власне, контракт через декілька днів. А чим це нам загрожує? Що саме?
Ну, якщо ми відходимо від європейських норм. Ну, маємо розуміти, що це трохи йде в противагу тому, що ми казали, що це дійсно зараз фактично економічне питання, що жодної політики там не буде. Росія класично використовує питання газу в своїх геополітичних інтересах, а це означає, що Україна просто в якійсь певній мірі відступить власне від своїх позицій. Ну, насправді, навіть підписання того протоколу, яке відбулося раніше, я вже вважаю, що ми відступили від своїх певних позицій, наприклад, в частині відмови від власне позову на 12 мільярдів доларів. І фактично маємо ситуацію, коли доволі перспективна справа просто вже була використана виключно як інструмент в переговорному процесі. Хоча, виходячи з публічної реакції російської сторони, їх ця справа дійсно трохи налякала. Ну, а те, що все ж таки підписали, і перше, що ми повернемо свої гроші, 3 мільярди, бачите, вже бачимо, на що можна їх спрямувати. І те, що 60, а потім 40-40, враховуючи, що наша ГТС, в принципі, була побудована на десь біля 200, так? Чи до 200 мільярдів кубів, так? Наша ГТС – це 140 Наскільки мільярдів кубометрів. 140 кубометрів. 140, так. Тобто, мільярдів кубометрів. Да, 60, 40, 40 і 3 мільярди. Це для нас, ну… Ну, скажімо так, менше 40 – це вже неефективно абсолютно. Мається на увазі, це для нас збитково буде. І тариф а 40? 40 – це от та мінімалка, це от реально в нуль. Ну, тобто, як нуль. Заробляти ми щось будемо? Ми заробляти будемо, але просто нижче. Немає сенсу, якби Росія не буде платити той тариф, який ми їм виставимо для того, щоб обслуговувати всю систему ГТС. Тобто нижче 40 сенсу немає. Хоча ще півроку тому я говорив про це, що Росія менше ніж на 30 мільярдів точно не буде говорити там ні про 10, ні про 15. Чому? Тому що рівень споживання російського газу на ринку ЄС, він збільшується. І ми бачимо це по статистиці. І, в принципі, їм наша ГТС навіть потрібна, навіть коли буде завершена друга нитка Турецького потоку. І навіть Північний потік-2, але якщо він буде обмежений адміністративно, як ми бачили, що там наполовину його потужність, на 27,5 мільярдів кубометрів, щоб запустити третю сторону. Ну, власне, можливість користуватися газогоном. І таким чином, як мінімум 30 мільярдів Україна точно може розраховувати навіть далі, навіть через після п'ятирічного цього терміну. Чи буде це відбуватися? Ну, побачимо. Але насправді я вважаю, що ми могли б навіть говорити там про 50. Це було б нормально. Чому ми 40 взяли? Ну, очевидно, через те, що нам вирішили якраз 3 мільярди доларів заплатити зараз, а ми бачимо, наприклад, проблеми з невиконанням цьогорічного бюджету. Хочу сказати, що, в принципі, плюс-мінус це схожі співмірні цифри. Порахуйте самі, у нас виходить десь 2,8 мільярди доларів, якраз зараз дефіцит виходить. Ось, будь ласка, через дивіденди по Нафтогазу уряд без проблем зможе дірки закрити. Скажіть, а от тактика замість стратегії в цьому питанні, давайте один раз 3 мільярди, а там далі буде як буде, це не загрожує нам певними проблемами на майбутнє? Ну, якщо виходити в середньостроковій і далекостроковій перспективі, то дійсно питання загалом функціонування української ГТС 12 під мільярдів питання. Дати там. Ну, бачите, як зараз подається. От ми ж виграємо 18 мільярдів, а те, що ми надаємо послугу, відповідно, і тобто і самі вкладаємось, ну тобто це ж ніхто не рахує. Але в принципі хочу сказати, що хоча б таким чином зараз ми от питання, наприклад, ВВП. Якби у нас не було транзиту, ми мінус 2% ВВП на рівному місці втратили. От, здавалось би, що ті 3 мільярди там, доларів, грубо кажучи, в рік від транзиту. От ви знаєте, цікава ситуація. В нас був, от я зараз, щоб бути голослівною, я не пам'ятаю прізвище, просто кажу, що був енергетичний експерт з енергетики, досить такий на слуху, ви його знаєте. Зараз я спробую згадати. Але він сказав, що навіть ті 3 мільярди, скільки ми отримуємо від використання нашого ГТС? Ну, раніше було близько 3 мільярдів. О, так от з тих 3 мільярдів виявляється, що до бюджету не надходить 3 мільярди доларів. Там в рази менше. А от де ті гроші, якої різниці залишаються, куди вони йдуть? В Нафтогазу. В Нафтогазу. Причому в материнській структурі. Він сказав, що це на бюджет не йде. Тобто це на дохід до нашого. Так чому ми тоді кажемо, що ми втрачаємо в бюджеті, якщо ці гроші не доходять до бюджету в повному обсязі? Де вони осідають? В тій частині, що контракт 2009 року був підписаний з Нафтогазом, відповідно, ці кошти йшли напряму Нафтогазу.
«Нафтогаз». А через це, до речі, «Укртрансгаз», який, власне, і забезпечував технічну сторону, через це він має десятки мільярдів гривень збитки кожного року. Тобто, фактично, старого оператора газотранспортної системи осушили. І таким чином просто «Нафтогаз» взяв на себе всі кошти, а структура його дочірня трохи зараз в дуже поганому стані. І тому, власне, необхідність була і створення, в тому числі, і нового оператора газотранспортної системи. А куди йдуть гроші, які надходять до «Нафтогазу» з нашого використання газотранспортної доходи системи? «Нафтогазу». Ну, мається на увазі. А далі вже «Нафтогаз» розподіляє там частині, там, де в частині дивідендів, податки, відповідно. Але, звичайно, це не 3 мільярди доларів. Тобто ви підтверджуєте, що, в принципі, це є факт, так? Ну, безумовно. Ну, тобто, підприємство просто заробляє в даному випадку кошти за надання послуг з транзиту газу. Ну, тобто, коли говориш, що у нас не було іншої можливості, ми були притиснути до стіни, і ми мали підписати те, що ми підписали, то, в принципі, могли би трішечки інше щось підписати, так? Могли би інше підписати, але ми маємо розуміти, що зараз ми дали сигнал Європейському Союзу, що не буде газової війни. Насправді, це так само дуже сильна позиція з точки зору подальших там перемовин. І що стосується макрофінансової допомоги подальшої, там, і загалом нашої співпраці. Але, звичайно, ми ж маємо так само розуміти, що короткостроково ми б нормально без транзиту пережили. Але якщо б це питання далі затягнулося, у мене питання щодо функціонування ГТС як загалом, не тільки в частині транзитній, а й постачання газу до кінцевих споживачів. Близько 80% без нормального транзиту з Росії в ЄС просто не зможе нормально функціонувати. Тобто на сьогодні не побудована система компресорних станцій, яка б могла компенсувати в частині тиску подачу нормально по тиску, щоб в кожній квартирі було. Тобто ми б мали взагалі проблеми реально з постачанням низці регіонів газу до звичайних людей. Добре. Ну, тоді позиції Європи, і на що в них є сподівання, ми залишимо для наступної розмови, а зараз перейдемо до ще однієї теми, яка вкрай важлива для українців – це земля. Вже земля кличе до роботи. Сьогодні, завтра і післязавтра аграрний комітет Верховної Ради проведе засідання щодо запровадження ринку сільськогосподарських земель в Україні. О 16-й годині депутати продовжать розгляд поправок щодо другого читання законопроекту. Наразі з 2,5 тисяч розглянули лише 208. Одразу після нового року комітет продовжить роботу. Засідання запланували на 2, 3, 6, 8, 9 і 10 січня. Минулого тижня голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія в етері одного з телеканалів заявив, що для розгляду всіх поправок потрібно 10-12 днів. І припустив, що, можливо, у лютому доопрацьований законопроект таки потрапить до сесійної зали. Тим часом у апеляційному суді розглядають апеляцію прокуратури на запобіжний захід колишньому нардепу Олексію Кайді. Прокурори вимагають арешт з можливістю застави. Нагадаю, нардеп Олексій Кайда побився на аграрному комітету 11 грудня. Засідання суду ви можете бачити у полі вікні. Отже, з приводу подальшої долі законопроекту про землю. 2,5 тисячі правок, 2 тижні. Бачимо, що запланували активну роботу. Але, можуть бути але, як казав наш президент, в розгляді цього аграрного комітету ми бачили і бійки, ми бачили і зупинення роботи комітету. Тож, як ви бачите, чи є надія і сподівання, що це завершиться в строк, як от говорять наші урядовці? Ну, насправді, якщо ми... Чи є таке бажання і можливості завершити цей строк? Це занадто оптимістично сьогодні, тому що все-таки опозиція активно протидіє по кожному розгляду питань, по відповідним правкам. І навіть коли комітет це все розгляне, і коли питання потрапить до сесійної зали, ви всі прекрасно розумієте, що всі ці 2,5 тисячі поправок знову по хвилині кожна поправочка буде розглядатися вже в пленарному режимі. Тобто опозиція так само буде піднімати питання, виступати, затягувати процес на місяць, не на два, на три, наскільки це затягне загалом. Тобто насправді це на сьогодні влада, побоявшись натиснути, хоча вона насправді вона могла це зробити, ну, вона зараз фактично втрачає шанс загалом прийняти закон про обіг землі сільськогосподарського призначення в якійсь от такій короткостроковій перспективі. І насправді, я думаю, що так само це і вплине і на наші переговори там, з Міжнародним валютним фондом, тому що це одне із таких насущних питань, за яким слідкують паралельно з ситуацією з Приватбанком. Тому, насправді, ситуація для влади саме доволі складна. Але, знову ж таки, для мене особисто, я б сказав, що
ринок землі я виступаю за, але не так, не по тому закону, законопроекту, ну, який запропоновано. Так, ну багато хто дійсно виступає за, але все ж таки бачить, що треба доопрацювати його до збереження національних інтересів в першу чергу. А щодо зупинення роботи під час засідання Верховної Ради, коли будуть голосувати поправки, ну, ви знаєте, згадуються от такі резонансні законопроекти, як про викривачів, пам'ятаєте? А там теж було дуже багата кількість, велика кількість правок, і виступали юристи, серед іншого від тієї ж Батьківщини. Але ми бачили, як швидко ці правки або відхилялися, або провалювалися, враховуючи, що в залі була непевна кількість людей. Більш того, опозиція, навіть якщо збереться вся разом, в них не буде більшості, щоб просунути якусь певну правку. Тож, чи можемо сподіватися, що принаймні, ну, враховуючи от цю, ну, реальну ситуацію, часу вистачить? Я думаю, що навіть 2,5 питання землі набагато резонансніше, і воно дає можливість для низки політичних сил подальшому робити свою власну там політичну кар'єру, продовжувати свою як діяльність, і воно є таким наріжним абсолютно. І я думаю, що дійсно будуть тягнути до останнього. А причому я думаю, що скоріш за все, наприклад, та ж сама ЄС. Там, ну, буде нормально відноситись, тобто не сильно виступати, чи Голос взагалі буде голосувати, я думаю, за. А що стосується, наприклад, Батьківщини і ОПЗЖ, тобто там буде максимальна протидія. Ну, Батьківщиною, так, я теж спілкувалася напередодні от з одним із представників, він сказав, що 200% жодним чином Батьківщина не погодиться. Тобто вони будуть опиратися до останнього. Лише цікава позиція Батьківщини, враховуючи те, що Юлія Тимошенко серед іншого так змінює свою позицію. Ну, коли в уряді сиділа, одна в 2008-му, потім в 2014-му, потім в 2019-му. Цікаво, коли Батьківщина є тією, ну, об'єктивною і реалістичною, в яку Батьківщину треба дослухатися і в яку треба вірити. Ну, це окреме питання, тато, до Батьківщини. Але з приводу землі, чи бачите ви зацікавленість наших фермерів в тому, щоб безпосередньо брати участь у розгляді цього питання і просувати своє бачення, чи до них будуть дослухатися? Бо ми бачимо бійку серед, образно кажучи, бійку, да, серед політиків, які вибивають собі бали. Ну, певним чином вони захищають інтереси українців, але де там, ну, маємо розуміти, що на сьогодні дійсно і загалом представників аграрної галузі, якщо брати там малий там середній сектор, їх трохи настрашили цим питанням, і вони бояться, дійсно бояться, що зайде якийсь іноземний капітал по типу, як була, як німецький капітал зайшов там на ринок Польщі. Була схожа ситуація, тобто і тоді Польщі довелося відкочувати трохи назад, власне, земельну реформу щодо відкриття ринку землі. І в даному випадку дійсно люди бояться, що просто якісь іноземці, власне, контроль над цією землею, ну, переберуть на себе. Але, знову ж таки, є інші питання, наприклад, там великі агрохолдинги, ну, як заробляли, вибачте, на оренді цієї землі, так і хочуть далі продовжувати по 49 років і консолідувавши в своїх руках там по 500 тисяч гектарів. Ну, тобто їм зараз це абсолютно підходить, така модель, яка є на сьогодні вже спрацьована. Чому б далі це не продовжувати? І додаючи певної там допомоги силам, які протидіють відкриттю ринку землі. Знову ж таки, що стосується власників паїв, ми бачимо, що там 15% лише хочуть продати. Тому чому б на початках не відкрити просто якийсь аналог земельного банку і не дати можливість людям, які хочуть дійсно продати свою землю, продати її назад державу, а там держава вже хай розбирається. Тут же намагаються відкрити ринок так, як він є. Знову ж таки, питання зняття мораторію з 1 числа. Звичайно, в перехідних положеннях по земельному кодексу вказано, що там мораторії там не раніше, ніж до 1 січня 2020-го, але там до відповідного прийняття профільного закону. Але ж для суддів наших, розумієте, зараз оця дата, вони можуть, те, що ми читаємо, ніби нормально, ніби мораторій діє, для судової гілки це навпаки, це поле для маніпуляцій. І насправді зараз у цей період, поки розглядається в комітеті, а потім на пленарному засіданні закон про обіг землі, я переконаний, що зараз така міграція землі почнеться від одних рук до іншої, і ви побачите, за півроку дійсно починається просто певна анархія в цій сфері. І деякі люди, я думаю, будуть навіть благати, прийміть цей закон нарешті. Ну, от в тому і справа, знаєте, ми
ми зациклені на одній позиції, принаймні на двох, давайте так. Перша – це кількість в одні руки, да, 200 тисяч або 1-10 тисяч, як сказав президент. Ну, президент вже ж 10 тоді обіцяв. Ну, він від однієї до 10, він сказав, що буде. А він так ще тоді це як просто торги вів. Він ну, сказав 20, думав, ну, цікаво, що буде чому позитивно. Так. Ну, то окремо. Так. Ну, бачите, ми зациклені або акцентуємо увагу на двох моментах. Це іноземці і кількість в одні руки. А от за цим всім є ж багато пунктів, які теж немало важні для важливі для нашого національного інтересу. Да? Це і кредитування, під який відсоток, хто може взяти, з якими можливостями фінансовими цю землю. Інше, про великі холдинги, про які ви кажете. Тож для нас найгірше зло – це іноземці? Чи все ж таки ми готові зняти цю правку про іноземців, але залишити можливість для наших холдингів? Ну, це ж внутрішні інвестиції. Причому розширити свої можливості і захопити ще частину землі. Причому я вам гарантую, що навіть якщо зроблять і 5 тисяч гектарів концентрації в одних руках, все рівно буде ситуація по аналогії з тим, як у нас дороги робляться допорогові закупки в Прозоро, коли дорога коштує там 40-100 мільйонів, а її розбивають там по 200 тисяч для того, щоб провести по шматочкам буквально. Та сама ситуація буде з землею, де юридично зроблять, що це все окремо. Так само, як великі компанії використовують ФОПів. Абсолютно за тією ж самою аналогією, просто більше штат юристів буде, ось і все. А може бути так, що от я зараз сказала про акценти на двох позиціях, що їх настільки світять, задля того, щоб ну, люди вже дійшли до крайності, виключно от по цим позиціям, тобто давайте все. Тут ми обираємо ці дві позиції, і всі погоджуються, всі голосують, всі щасливі. Але те, що залишилося зала штутками, оці маленькі преференції, але важливі вкрай, їх просто забудуть. Ну, ці маленькі преференції... І проголосують. Вони, по суті, еволюційно вже в проєктах різних там протягом 15 років точно. Ті проєкти, які з'являлися, тобто плюс-мінус, вони вже мають певну консолідацію всередині політику. Тобто, а що стосується там підтримки фермерів, знову ж таки, влада пообіцяла 4 мільярди гривень, ось, будь ласка, там фермерам на купівлю землі для компенсації кредитного відсотку, щоб продавати по 3-5%. Але знову ж таки, людина купить собі землю, а за що її обробляти? За що, вибачте, купляти ті ж саме там зерно і так далі? Ну, там, в залежності, що людина буде сіяти. Тобто, у нас немає на сьогодні комплексного бачення, як підтримати малого фермера. Однієї землі абсолютно замало для того, щоб його, власне, підтримати. Так. Я просто хочу нагадати нашим глядачам, що триває в апеляційному суді розгляд справи народного депутата, який побився в аграрному комітеті під час 11 грудня під час розгляду законопроекту, про який ми зараз з вами говоримо. Будемо повідомляти вам, коли будуть новини з апеляційного суду. Ну, а ще до одного суду, давайте теж нашу увагу направимо, це Переяслав. Там триває судове засідання у справі щодо вбивства 5-річного хлопчика Кирила Тлявого. На ньому працює наш журналіст Дмитро Клим'юк, тож від нього і дізнаємось останні деталі. Доброго дня, Дмитре. Прошу, будь ласка. Вітаю. Так, кілька хвилин тому закінчилося судове засідання, на якому розглядали клопотання про відвід судді, яка мала б вести цю справу у Переяславському суді. І суддя Ігор Панасюк задовольнив клопотання адвокатів. І, відповідно, тепер це справу щодо вбивства Кирила Тлявого буде вести не суддя Ярослава Керекеза, а інша. Нині судова система має розподілити цю справу для іншого судді. І нам от пообіцяли, що протягом 5-15 хвилин прийдуть секретарі суду і нам повідомлять, чи буде сьогодні продовжено розгляд справи вже іншою суддею, чи буде перенесено розгляд на якийсь інший день. Нагадаю, що нині у суді Переяславському є клопотання від прокурорів про подовження запобіжного заходу для усіх 4 підозрюваних у цій справі. І запобіжний захід закінчується 31 грудня. Відповідно, до цього часу мають розглянути це клопотання від прокурорів. І якраз от відвід судді прокурори сьогодні під час судового засідання назвали одним із способів затягування часу і для того, щоб врешті підозрювані
могли вийти під могли для того, щоб не продовжити запобіжний захід для підозрюваних. А сьогодні зранку тут знову ж таки були рідні. Вони зараз, от я бачу, в коридорі є рідні підозрюваних, а є потерпілі. Це бабуся та батьки Кирила Тлявова. А вони всі тут перебувають, слідкують за перебігом самого судового засідання. У ньому вже зробили кілька перерв. Технічні перерви були. Була це перерва на розгляд клопотання, який подав один із адвокатів. Я ще хочу нагадати, чому він подав це клопотання. Він його аргументував тим, що суддя Керекеза веде зараз справу, в якій підозрюваний у вбивстві Кирила Тлявова, один із підозрюваних убивців Кирила Тлявова, є потерпілим у убійці, коли його поранили ножем. І відповідно теж в іншому судовому засіданні суддя, на думку адвоката, вела себе упереджено. Він навів факти того, що останні два засідання не запрошувались потерпілий і його адвокати на засідання. І врешті уже інший суддя, який розглядав, Ігор Панасюк, клопотання, визнав, що такі докази є вагомими для того, щоб відвести Ярославу Керекезу від розгляду справи і призначити її для іншого судді. А також сьогодні під час розгляду цього клопотання адвокат Чевгус сказав, що, на його думку, оскільки Переяслав є не таким великим містом, тут майже всі один одного знають, і то було б для рівності сторін, було б добре перевести цю справу в якийсь суд іншого міста, інший районний суд, оскільки там можна було б об'єктивно і неупереджено розглядати цю справу, оскільки пан Приходько, підзахисний Віктора Чевгеза, він був поліцейським і у своїх службових обов'язків до подій травня цього року перетинався з суддями, і відповідно до нього були з ними службові відносини. І тому нині судді Переяславського суду можуть якось необ'єктивно проводити засідання, і відповідно рішення може бути необ'єктивним. Ми продовжуємо тут слідкувати за тим, що відбувається в Переяслав-Хмельницькому міськрайонному суді Київської області, і будемо інформувати в ТРІ 4 каналу. На даний час у мене все. Дякую, Дмитре. Це наш журналіст Дмитро Клим'юк, який перебуває зараз у Переяславі на судовому засіданні у справі щодо вбивства п'ятирічного хлопчика Кирила Тлявова. Повертаємося у студію і трішечки вашої реакції з приводу цього засідання, інших засідань, які пов'язані так чи інакше з Міністерством внутрішніх справ. На вашу думку, невідворотність покарання можливо взагалі за наших реалій, і чи вирішить це питання взагалі щодо якості роботи і міністерства профільного, і інших дотичних правоохоронних органів? Знаєте, ця справа вбивства п'ятирічного хлопчика, вона просто показала, наскільки фасадною була реальна реформа Міністерства внутрішніх справ, і коли в такі критичні моменти, тобто не відбулося певної переоцінки цінностей. Це найгірше, коли, власне, це ж та ж сама міліція лишилась. Тобто, розумієте, от в момент, коли поліцейські дійсно, буду казати, напряму налажали, їх колеги фактично намагалися спочатку вигородити. У них цього не вдалося. І навіть далі, коли ми бачимо ситуацію, коли змінювали кваліфікацію. Тобто спочатку було там вбивство, потім вбивство там по необережності. Тобто бачимо, що змягчають. І вже до суду, яким чином воно дійшло. Звичайно, будемо спостерігати, яким чином, власне, суд буде розглядати. Але на сьогодні дуже боляче дивитися реально на такі справи. Ну, а якщо дійсно, давайте будемо сподіватися, що тут буде справедливий вирок і справедливі розслідування, знову ж таки, повертаюсь до першої частини питання, невідворотність покарання допоможе вирішити ситуацію, чи вона докорінно, тут треба комплексно підходити до питання, і ви не бачите, що зараз це робиться? В даному випадку я не бачу, що
Міністерство внутрішніх справ зайняло абсолютно конструктивну позицію. Ну, в частині того, що дійсно, якщо воно дійсно відбулося, то, ну, хоча там наші, не наші, відповідно, але через такі, власне, кроки по вигородженню, ну, в мене є питання по невідворотності покарання, чи сприйме це суспільство як доконаний факт того, що міністерство виконало все, що могло зробити в цій ситуації. Зрозуміло. Дуже дякую вам за відвертість. Будемо стежити за цією ситуацією. І давайте ще поговоримо про економічний стан. Певні підсумки ми підбиваємо року, що минає. От з приводу цього є схвальні емоції, як укріплюється наша гривня, а є і підозрілі, скажімо так, думки з приводу, чому вона укріплюється, які можуть бути наслідки. Давайте поговоримо про це. Зміцнення гривні не є негативним явищем для економіки. Про це в етері одного з телеканалів заявив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Серед основних переваг зміцнення національної валюти він назвав здешевлення інвестиційного імпорту та зростання зарплат у валютному еквіваленті. Серед мінусів зміцнення гривні прем'єр назвав вплив на експортерів та бюджет. Зазначив, що останнім часом гривня б'є рекорди зі зміцнення. Так, на сьогодні Національний банк України знову пустив курс американського долара. Тепер він коштує 23 гривні і 25 копійок. Це найнижчий показник за майже 4 останні роки. Востаннє на такому низькому рівні долар був 13 січня 2016 року, коли коштував 23,26 гривень. І нагадаю, раніше агенція Bloomberg вже визнала гривню лідеркою 2019 року зі зміцнення. Від початку року українська валюта зміцнилася стосовно долара вже на 19%. Набагато обійшовши своїх конкурентів. Тим часом в Україні і світі вже міркують, що ж буде далі з нашою національною валютою. Уже пропоную подивитися прогнози. Ще у жовтні, представляючи проєкт бюджету на наступний рік, прем'єр-міністр України Олексій Гончарук повідомив, що уряд розглядає два сценарії для національної валюти. Перший оптимістичний, розрахований на 3 роки. За ним наприкінці 2020-го курс сягне 24 гривні 80 копійок за долар. 2021-го становитиме 23 гривні 90 копійок, а 2022-го – 24 гривні 20 копійок. За консервативним сценарієм від уряду, вже наступного року гривня втратить понад 10% від вартості і впаде до рівня 27 гривень за долар. Зацікавила доля національної валюти і експертів з МВФ, які розрахували курс гривні одразу на 5 найближчих років. У фонді вирішили, що гривня швидко втратить свої позиції і вже наприкінці наступного року коштуватиме 27 гривень 72 копійки за долар. А потім, втрачаючи кожного року близько гривні відносно долара, 2024-го сягне курсу 31 гривня 61 копійка за американську валюту. Отже, з нами на зв'язку економічний експерт Борис Кушнірук. Пане Борисе, доброго дня. Доброго дня. Давайте спочатку почнемо з такого узагальнюючого питання, а потім по деталях. Отже, за такими прогнозами, які ви зараз почули від прем'єра Гончарука, хто виграє, а хто постраждає? Згідно з прогнозами оптимістичними, давайте так. Ну, у нас від, скажімо так, від такого зміцнення гривні програють товаровиробники, причому як експортери, так і внутрішні, тому що експортери втрачають гривневий еквівалент своєї виручки експортної, і ці втрати доволі суттєві для них. Внутрішні товаровиробники програють, тому що іноземна продукція, там, в іноземній валюті вона стає дешевшою, і, значить, внутрішні товаровиробники програють в конкуренції. Крім того, зрозуміло, що від цього програє дуже суттєвий бюджет. Тому що зміцнення гривні призводить до того, що і експортери сплачують менше податків, бо у них менше доходи по гривні, і програють дуже суттєво від мита, імпортного мита. Тому що надходження з імпорту теж доволі суттєво скорочується. Відповідно, на сьогоднішній момент, умовно кажучи, можна вважати, що виграють деякі споживачі, але, на мій погляд, це доволі, ну, скажімо, умовне уявлення, що вони щось виграють, тому що на сьогоднішній момент, якщо брати партійне, то, ну, вони не знижуються внаслідок зменшення курсу іноземної валюти, тому що доходи зростають, і у тих, хто продає, у них немає сенсу знижувати
ціни на свою на продукцію, яку вони реалізують. Таким чином, таке суттєве зміцнення гривні є вкрай негативним для української економіки в цілому. Пане Борисе, міністр, прем'єр-міністр Гончарук говорить, що основні переваги зміцнення валюти – це здешевлення інвестиційного імпорту та зростання зарплат у валютному еквіваленті. Як ви можете оцінити оці позитиви? Так, безперечно, частково можна казати, що виграють ті, хто купує інвестиційні товари за кордоном, які ми самі не виробляємо, але тим самим ми і вбиваємо будь-які можливості, щоб вони вироблялися. Крім того, так, зростання зарплати в еквівалент в іноземній валюті, воно буде відчуватися, якщо люди купують цю валюту, їдуть за кордон і купують товари за кордоном. Окей, але по великому рахунку все ж таки левова частина такої можливості немає, тому вони від цього нічого не виграють. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, це, от бачите, навіть іноземці, вони розмірковують, як же далі буде розвиватися ситуація з гривнею в наступному році, і чи не є у вас, бачення, чи це штучне укріплення гривні, чи воно чимось підкріплено, на вашу думку? Його не можна вважати, чисто в вигляді, штучним, бо все ж таки воно відбувається внаслідок якихось економічних причин. Економічна причина в цьому випадку дуже жорстка монетарна політика Національного банку і надходження іноземної валюти по фінансовому рахунку. Тобто не в зв'язку з тим, що у нас позитивна торгівельна сальда зовнішньої торгівлі, а воно якраз негативне. Тобто ми купуємо товарів значно більше, ніж імпортуємо. Але за рахунок цього фінансового рахунку, за рахунок того, що нерезиденти активно скуповували наші облігації державної позики, з її дуже значною дохідністю, це спровокувало таке значне зміцнення гривні, яке не базується на, скажімо, фундаментальній основі стабільності національної валюти, це коли йдеться про курс. Про торгівельний баланс. Тобто, якщо торгівельний баланс у вас позитивний, тоді можна казати, що у вас є підстави вважати, що національна валюта там потребує зміцнення. А у нас же, на жаль, торгівельний баланс негативний протягом багатьох років, тому ми нічого не виграємо від такого зміцнення гривні. Ви знаєте, навіть Тимофій Милованов, міністр економіки, говорить про можливості потрясінь на світовому ринку, до яких ми маємо бути готові. А ось пересторогі з цього приводу, що іноземці, які скуповували наші облігації внутрішньої державної позики, при будь-яких потрясіннях на світовому ринку можуть ринутися задля того, щоб забирати ці кошти. Чи є тут в нас ризики і чи можемо їх перекрити? Чи готові ми до цього? Ризики от у чому. Насправді, якщо ці нерезиденти, які купили гривні облігації, спробують їх продати, вони особливо багато їх не продадуть. Бо у нас ще немає внутрішнього попиту на них такого. Немає вільних таких коштів, щоб їх придбали. Безперечно, частина коштів все ж таки вийде з країни, тобто частина інвесторів продадуть дуже з великим дисконтом і вийдуть з ринку. Але це підніме настільки дохідність цих облігацій, що це створює ризики вже для бюджету в його осівській частині. Він не зможе робити запозичення на внутрішньому ринку, тому що в цей момент на ринку буде і так доволі багато облігацій з високою дохідністю. Таким чином конкурувати з цією дохідністю уряд вже не зможе. У цьому є ризик, і це ризик управління державним боргом. Це реальна проблема. Серед іншого, економісти говорять, що саме оці облігації і призвели частково до дірки в бюджеті, які є не на сьогодні. Тож, чи витримає наш бюджет погашення цих облігацій, якщо дійсно доведеться з нього витягувати для певної кількості тих же іноземців, щоб віддати ці гроші? Ні, потрібно розуміти, що ці облігації, які є в обігу, вони мають строк обігу. І умовно, якщо цей строк не наступив, то умовно, що бюджет не зобов'язаний, уряд не зобов'язаний їх гасити. Буде проблема пов'язана з тим, що у нас на наступний рік і на 2021 рік є велика кількість погашень, взагалі поточного погашення заборгованості. І от умовно кажучи, ми розраховуємо на те, що частину цієї заборгованості ми рефінансуємо за рахунок випуску нових облігацій. А от враховуючи ситуацію, про яку я сказав, що може бути проблема на зовнішніх ринках, і тоді нерезиденти будуть виходити з гривнівих облігацій з одного боку, а з іншого боку уряд не зможе запозичити кошти за кордоном,
тому що буде ситуація несприятлива. За таких обставин справді виникне проблема для уряду і для державного бюджету, бо у нас же дефіцити бюджету, і цей дефіцит потрібно покривати. Це ще крім того, що потрібно гасити ті борги, які потрібно гасити буде у 2020-2021 роках. Ну тоді наостанок просто таке народне питання. От прогнозують наше міністерство економіки, що міністерство фінансів, я так розумію, що максимум там 28 з копійками може підстрибнути знову гривня щодо долару. А ваші прогнози? Люди бояться, що може так, знаєте, там і до 30, і до 40. Чи є у вас такі перестороги? Ви розумієте, це залежатиме від багатьох факторів. В першу чергу, наскільки глибоко може виявитись глобальна криза. У нас сировинна економіка, і внаслідок цього падіння цін на сировинні товари буде дуже суттєво вдаряти по українській економіці. Другий фактор, він вже внутрішній, це пов'язано з внутрішньополітичною кризою. Якщо може загострити внутрішньополітична криза, це справді може спровокувати дуже сильне знецінення гривні. Ну і крім того, є ще фактор зовнішньополітичних ризиків. Наприклад, та ж російська агресія, вона нікуди ця загроза не поділася, тому вона створює проблему для національної економіки. Дякую вам дуже за експертну оцінку. Борис Кушнорук, економічний експерт, був з нами на зв'язку. Повертаємось до студії. Ігор Чаленко в нашій студії є гостем зараз. Отже, на вашу думку, після всього озвученого, чи ризики виправдані, і чи можна було б, і має бути якось по-іншому? Чи можна якось по-іншому, скажімо так? Насправді, попри нібито простоту питання, воно дійсно надскладне. Тому що, якби можна було б дійсно по-іншому робити, то у нас би третій уряд підряд ішов би трохи іншою дорогою. Ну, на жаль, коли люди потрапляють, відповідно, на посади, вони бачать всю повноту картину. Це були б непопулярні рішення. Це були б непопулярні, але вони з часом призвели б до поліпшення ситуації. Так, у нас виходить така ситуація, що у нас просто уряд, виходячи з соціального тиску, який є там щодо непопулярних кроків, він робить половинчасті рішення. І в даному випадку в частині ОВДП це та сама половинчасті рішення, хоча треба було діяти більш радикально. І, на жаль, я повністю погоджуюся з тим, що казав пан Борис. На сьогодні треба дійсно бути готовим до того, що курс в певний момент може спрацювати по ефекту пружини. Насправді, і це може відбутися, я не думаю, що це буде там найближчі місяці, але в другому півріччі цілком імовірно. Тому що разом із укріпленням гривні уряд що створив? Раду чи комітет, який би займався падінням промисловості, відновлював би промисловість. Тобто уряд сам вже говорить, 6 місяців іде падіння, це вже системно, це вже є проблеми. Тобто, але він не бачить прямої кореляції. В цьому і найбільша проблема. І сальдо негативне у нас, бачите, експортери так, виграють. За перше півріччя у нас зовнішньоторгівельне сальдо мінус 6 мільярдів. А там, здається, за 9 місяців щось близько 8 мільярдів. Тобто, чим далі, тим гірше. У нас імпорт дійсно росте за експортом шаленими темпами. Весь наш ріст – це внутрішній ринок роздрібний, який, власне, люди те, що купують, це за рахунок заробітчан, які сюди кошти пересилають. Але ж що в основному люди купують? Купують імпортну техніку, ще щось, крім продуктів харчування і всього іншого. Але мається на увазі, імпорт назад повертається, відповідно, кошти, долари виходять з країни. Тут ще, знаєте, питання. Питання в роботі антимонопольного комітету, враховуючи те, що ми бачимо от на ринок пального, це ж питання, яке ми досліджували протягом цього тижня, та, що ціни падають на європейських ринках, та, а долар впав, а тим не менш ціни по факту на наших табло, як кажуть президент там в уряді, і на наших цінниках в супермаркетах вони не падають. А у нас що бізнес робив, в тому числі і по паливу, по всьому іншому. Mm-hmm. Якщо раніше по програмам лояльності ви отримували знижку, десь 2 гривні на літр, то зараз ви отримуєте без проблем і 5 гривень на літр, і 6 гривень на літр, в залежності від мережі. Тобто такими прихованими, власне, кроками ціна, де-факто вона впала. Просто, якщо ви купуєте замало, і там один раз прийшли, то у вас ціна зістала.
І те саме стосується і продавців там великої побутової техніки і все інше. Ви подивіться, наскільки вони зараз щедрі на знижки. З чорними п'ятницями, зі всім іншим. У нас що не тиждень, то якась нова грандіозна знижка, мінус 50%, як вони це показують. Хоча насправді це просто де-факто знижена ціна на товар. Слухайте, це є така здорова конкуренція, або конкуренція по-українськи, адже, знаєте, навіть заказуючи, замовляючи, я перепрошую, в інтернет-магазинах і певну техніку, ти бачиш, яка різниця в пропозиціях є. І вона просто от іноді буває, ну, дуже разюча. У мене дуже багато знайомих просто замовляють в Сполучених Штатах напряму. Техніка, так, і коштує, ну, в рази. Ну, тому це конкуренція? Що, ну, звичайно, це не конкуренція, це просто, якщо бренд розкручений, то чому б не заробити більше? Зрозуміло. Дякую вам за цікаву розмову. Гостем цієї студії був Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії. Що ж, ця етерна година теж добігла свого кінця. Нагадаю, що у вас є можливість долучитися до обговорення теми, яку ми зараз обговорили з гостем. Це питання на вашому екрані. Чи ваш матеріальний стан за рік поліпшився або погіршився? Обирайте номери телефонів, які ви бачите на екрані, враховуючи вашу відповідь. І підсумки ми підіб'ємо вже в 19:30 у програмі «Повечір'я». Зараз новини на четвертому.